Миколаєві зима. Декому прохолодна погода не додає настрою. Ну, у нас тут серйозно, не дуже весело. Сьогодні у нашій рубриці ми спробуємо знайти незвичні зимові розваги у знайомому місті. Сходіть на якесь театральне представлення, або прогулятися по клубам. Зараз дорого розвлікатися. Тоді для вас бюджетні варіанти. Наприклад, взимку завітайте до бібліотеки, зігрієте ще й дізнаєте щось корисне. Можна нагодувати голубів або інших безхатніх тварин, або спостерігайте за екзотичними у Миколаївському зоопарку. Маленьким амурським тиграм до вподоби морозна погода. А ще Миколаїв не відстає від світових столиць. Каток уже відкрили. На Ослявий, да, ну там же он маленький, там взрослі люди навіть покататися не смогуть, я так думаю. Не поміщаються. Да. Зимовий період корисний не тільки для ковзання, а й для шопінгу. Зазвичай ціни на весняно-літні колекції знижено. Це дорослі розваги. А що є для дітей? Ролер-центр, де ще були, в сіті-центрі. Дітські розвлекательні центри там же є, да. Лазерний клуб, по-моєму, в теніс можна зіграти, в кіно сходити. Скай-парк, или как он называется, там прыгают на батутах, не помню точно. Либо санки на склон на Нижнем Бамі. Відвідайте плав, басейн, водолій. Для інтелектуального відпочинку – музеї, а для душі – дача. Приїхати на дачу в сонячний день, затопити камін. А можете поїхати далі, якщо вистачить сил та бензину, до морських краєвидів на Миколаївщині. Отже, виявляється, в Миколаєві можна знайти, де розважитись, навіть взимку. Міста є, просто треба знати їх.